Якщо тебе цікавить, як зареєструватися на єдиному податку, то обов'язково дивись це відео до кінця. Оскільки, додивившись до кінця, ти зможеш розібратися у всіх нюансах. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є бізнес-юристом, як ти вже знаєш, і я допомагаю підприємцям будувати їхній бізнес з юридичної точки зору. Я допомагаю повністю зі всім, що стосується господарської діяльності, тому якщо тобі актуально отримувати юридичні консультації з цих питань, обов'язково підписуйся на мій канал або замовляй приватну консультацію. Контакти є на відео. На єдиному податку мають право зареєструватися компанії, тобто товариство з обмеженою відповідальністю, приватне підприємство чи будь-які інші форми, або ФОП – фізична особа-підприємець. Компанії можуть обрати або тільки третю групу і платити 5% від обороту, або 3% і 20% ПДВ. Або ФОПи можуть обрати будь-яку групу спрощеної системи оподаткування – першу, другу, третю і четверту. А от про те, хто не може бути на єдиному податку, я вже зняв окреме відео. Для того, щоб перевірити себе і дізнатися, чи можеш бути ти на єдиному податку, рекомендую тобі його переглянути. Щоб зареєструватися платником єдиного податку, тобто на спрощеній системі оподаткування, тобі потрібно звернутися в податкову із заявою про застосування спрощеної системи оподаткування. Зразок заповнення цієї заяви, а також сам бланк для того, щоб собі заповнити, можна завантажити внизу в описі під відео. Якщо в тебе вже є бізнес і ти не зареєстрований на єдиному податку, то ти можеш завжди додатково зареєструватися. Так само, якщо ти вже перебуваєш на єдиному податку, ти можеш від нього в разі потреби відмовитися. Крім того, перебуваючи на єдиному податку, завжди можна міняти групи місцями з третьої на другу, з першої на третю і на будь-які інші. Для того, щоб це зробити, потрібно до початку кварталу, до 15 числа, звернутися із відповідною заявою в податкову. Як я вже казав, зразки та бланки заповнення заяв можна завантажити в описі під відео. Що вкрай важливо запам'ятати, так це те, що реєструватися на єдиному податку можна тільки один раз в рік. Представимо ситуацію, що ти не зареєстрований в поточному році на єдиному податку, зареєструвався, а потім в тому ж самому році відмовився від єдиного податку. То вже в тому ж році ти не зможеш стати платником на єдиному податку, оскільки це прямо заборонено законом. Це можна буде зробити лише з наступного року. Крім того, навіть якщо така ситуація, що ти ФОП на єдиному податку, закрив єдиний податок, потім знову хочеш зареєструвати єдиний податок, для цього закриваєш ФОПа і відкриваєш наново, все одно в одному році це не можна зробити і тебе не зареєструють на єдиному податку. Найпопулярніша група на єдиному податку, напевно, що третя. Саме про неї я зняв окреме відео і я запрошую тебе його переглянути. В принципі, на моєму каналі є і багато інших відео про податки, тому теж їх можеш переглянути. Якщо тобі потрібна юридична консультація щодо єдиного податку, чи зареєструватись на єдиному податку, чи будь-що інше, ти можеш сконтактувати зі мною за допомогою контактних даних, що є тут на відео, або на моєму сайті. Я обов'язково допоможу. Також пиши свої коментарі, я на всі питання відповім. Став лайк, підписуйся на канал, став дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, а також ділись цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Побачимось в наступних відео на моєму каналі.